15 квітня у Смілі на вулиці 40 років перемоги працівники смілянської філії ПАТ «Черкасиобленерго» виявили снаряд часів Другої світової війни. Вони здійснювали роботи з прокладання кабельної лінії електропередачі. Чоловіки одразу повідомили про знахідку смілянських рятувальників та правоохоронців. Прибувши на місце виклику, фахівці служби порятунку 101 ідентифікували знахідку як 122-міліметровий артилерійський снаряд. Поліціянти огородили небезпечне місце обмежувальною стрічкою. Вилученням небезпечної знахідки займалися сапери групи піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення управління. Боєприпаси сапери вивезли на підривний майданчик та знищили.